нею. Сергій Демченко, народний депутат, який представляє фракцію «Слуги народу», до нашої розмови доєднується. Добрий ранок, пане Сергію. Доброго ранку. Пане Сергію, хочу з вами поговорити, зокрема, про заяву вашого колеги по фракції Федір Веніславський. Він каже, що треба почекати, бо і досі працюють над розслідуванням так званого «Вагнергейту» і справи по вагнерівцям по затриманню цих бойовиків. Ну і каже, лише після того можна буде якісь робити остаточні висновки. Чи може це означати, що, можливо, якісь кадрові перестановки в Офісі Президента, бо якісь покарання після цього все-таки треба їх очікувати, що вони все-таки в команді відбудуться? Дуже багато питань одразу. Ну, по-перше, напевно, ми всі знаємо, що пан Веніславський, він є членом профільного комітету, то є представником президента. Що саме в даному випадку є вирішаючим, тому що він коментував це питання, ну, напевно, ну, я більш склоняюся на те, що він є представником комітету відповідного профільного. Другий момент, про що він сказав? Він сказав про ті обставини, чи про той стан напрямків, пов'язаних з цим питанням, які є на сьогоднішній день. Насамперед, у нас є проміжковий висновок ПСК Верховної Ради, по якому ще не було голосування народних депутатів. Проєкт постанови передбачає, що цей висновок депутати приймають до відома. Тобто вони його не затверджують, вони його не підтверджують, вони просто приймають його до відома, що є такий проміжковий висновок, і надають надалі таким чином повноваження ТСК продовжувати свою роботу і прийти до кінцевого висновку. Угу. Крім того, пан Веніславський визначив, що, ну, це також всім відомо, є незавершене кримінальне провадження, яке веде підслідність ДБР, і також нема ще результату цього кримінального провадження. Це має бути або підозри, або закриття кримінального провадження за відсутністю складу злочину, або за іншими мотивами. Ну, третій момент, про який він сказав, це саме розслідування журналістів. Якщо дозволите, прокоментую лише, що в мене, наприклад, викликає, ну, такий, скажімо, м'яко кажучи, некомфорт по відношенню до цього розслідування, що воно багато разів анонсувалося і дуже великий, на мою думку, проміжок часу пройшов між анонсуванням виходу цього розслідування і самим виходом. Чому саме так? Ну, для мене це більш негативне, оскільки журналісти, на мою думку, мають бути незалежними, а якщо є такий проміжок часу між готовим продуктом і його виходом, то, напевно, якась залежність, в мене сумніви виникають, що існує щодо журналістів в даному питанні, щонайменше. Яка залежність? Залежність щонайменше від того, чому одразу не було опубліковані відповідні матеріали. Чому чекали стільки років, якщо вони їх планували публікувати, чому вижидали, скажімо так, такий час. Залежність від кого, пане Сергію? Ну, ви ж на щось натякаєте, то ви скажіть. Я не натякаю, я кажу лише, що я відчуваю от такий дискомфорт по відношенню до журналістів щодо цього питання. І, на мою думку, вони мали розпочати саме з цього, коли опублікували відповідні матеріали. Вони мали пояснити і підтвердити обґрунтовано, чому саме так трапилося. Угу. Дозвольте запитання, у нас є ще в студії. Я не звинувачую, я просто ще раз кажу, коли журналісти працюють, для мене це насамперед незалежність професії, запорука якості та правдивості та корисності того матеріалу, який вони готують.
Будь ласка, Юрій Подорожній, дозвольте, пане Сергію, у нас ще є запитання до вас у гості, які у нас в студії. Юрій Подорожній, будь ласка. Доброго дня. Ну, от те, що ви говорите про те, що затримка була, в мене теж, до речі, з цього приводу багато запитань. Єдине, що я розумію, що ця затримка була вигідна якраз Офісу Президента, бо насправді можна було там підшаманить, в принципі, одні і другі питання. Ну, то це вже, знаєте, нехай розбираються ті, хто будуть вивчати, власне, це дослідження. У мене до вас запитання, чи підтримуєте ви проміжний звіт особисто, чи проголосували б ви за нього, і чи не викликає у вас якихось, ну, як ви сказали, дискомфорту від того, яким чином проводиться тимчасова слідча комісія, і як діє пані Безугла? Ну, давайте, напевно, з останнього питання щодо коментування своїх колег, їх дії. Ну, вона зараз не колега ваша, вона зараз очолює тимчасову слідчу комісію. Вчора 5 тисяч людей під Офісом Президента було. Ви з «Слуги народу» хочете 50 під Офіс для того, щоб казати, що я не буду коментувати. Так щось трошки пояснюйте людям вже нарешті, бо знаєте, все закінчиться великою трагедією. Прошу, пане Сергію. Пане Юрію, якщо дозволите, я буду відповідати до кінця. Да, так, після цього ви зможете оцінити, чи я відповів на ваше питання. Я щодо будь-яких колег, народних депутатів, не коментую їх особистої якості чи особисту поведінку. Щодо висновку ТСК, як я сказав попереду, що відповідний проєкт постанови передбачає взяти до відома цей висновок. На жаль, чи на радість, відповідний проєкт постанови не містить оцінки. Як би я до нього не відносився, цей висновок я маю взяти до відома, на мою думку, оскільки в ньому є позиції тих, хто працював в цій ТСК, і до цієї ТСК, наскільки всім відомо, входили не тільки представники однієї фракції, там усі фракції представлені. І відповідно позиції всіх членів які ТСК. Інші фракції не увійшли до цієї ТСК. Ще раз. Інші фракції не, ну, з різних причин, очевидно, відомих їм, не увійшли до цієї ТСК. Тут я видумував про те, що, ну, наприклад, від «Голосу» представник надавав відповідні матеріали, відповідні пропозиції. Тобто приймали участь насамперед в цій ТСК. Тим чи іншим способом, знову ж таки, без оцінки, оскільки це не кінцевий висновок, усі представники фракції надавали відповідні давайте матеріали. Давайте ж лаконічніше, пане Сергію, тобто ви підтримуєте ці проміжні висновки ТСК? Я не вважаю, що в даному випадку взагалі можна казати, що є якісь висновки, які ми можемо оцінити. Оскільки це проміжкові, що на сьогоднішній день зроблено з боку ТСК, відповідно до її роботи, яку за цей час вона здійснила. Добре, пан Сергію, тоді є ще одне конкретне запитання, коротко, і буду вас відпускати. Є от інформація, зокрема, це Bellingcat писало про те, що, очевидно, могла бути перенесена у часі чи відтермінована операція «Авеню» ця по вагнерівцям, зокрема, через певні домовленості про перемир'я на Донбасі. Ви особисто, як вважаєте, чи стоїла гра свіч, та, от російською, от заради перемир'я на Донбасі, варто було відтерміновувати таку спецоперацію чи ні? Я ще раз повторюся, на мою думку, журналісти, які в часі настільки відтермінували... При чому тут журналісти? Публікацію... Ну, я вас запитую, є паралельно журналісти. Було домовленості про перемир'я, паралельно з цим відтермінувалася операція вагнерівців, ну, от, зокрема, пов'язують ці історії дві разом. Як ви вважаєте, ну, чи допустимо відтерміновувати такого роду спецоперацію заради домовленості по Донбасу? Щодо операції, на мою думку, відповідна оцінка має бути надана, вивчивши матеріали всієї операції, по-перше. І, по-друге, напевно, спеціалістами іншого рівня, ніж в даному випадку я, оскільки я є все-таки більш юристом, ніж фаховим розвідником чи пов'язаним з спецслужбами, що може надати оцінку професійно цього питання. Я зрозуміла. Дякую, пане Сергію, вам. Дякую за те, що доєдналися і за відповіді. Сергій Демченко, народний депутат, фракція «Слуги народу», до нашої розмови доєднувався.